У березні цього року 12 громадських організацій підписали меморандум про співпрацю, в якому зобов'язалися створити усі умови для проведення чесних та прозорих президентських виборів. Практично у такому ж складі вони працюватимуть і на виборах до парламенту, що відбудуться 21 липня. Під час президентських виборів у нас працювало близько 30 спостерігачів, 5 моніторингових груп мобільних. Вибори пройшли нормально, демократично. Відповідно, ми далі бачимо своєю місією і слідкувати за парламентськими виборами. Значить, на ці вибори у нас в коаліції відбулися невеличкі зміни, так як частина людей, які представляли ті чи інші організації, зараз пішли в політику в вибори, але частина далі залишилась незаангажованою. На парламентських виборах також працюватиме 5 моніторингових груп, каже Олександр Домбровський. Зараз формують їх склад. Кожна група відповідатиме за свій виборчий округ. Розробляються маршрути, які будуть зберігатися в таємниці, тобто ця група може з'явитися будь-де, в будь-який час на своєму окрузі. Значить, вона, групи будуть працювати протягом доби, ну, дня голосування та доби підрахунку голосів, тобто вони будуть відвідувати і виборчі комісії, окружні виборчі комісії. Значить, вся інформація, яка буде фіксуватись про ті чи інші порушення і взагалі про перебіг виборів, вона буде виставляти, ну, публікуватись в групі Facebook, в якій може кожен подивитись. Група в Фейсбуці називається «За прозорі та чесні вибори». У коаліції «За прозорі та чесні вибори» кажуть, вже зафіксували поодинокі порушення виборчого законодавства кандидатами у народні депутати. Заборонена реклама під час масових заходів, які влаштовуються за кошти, бюджетні кошти. Було зафіксовано зараз на Дні молоді у Вишнівцях, що проводилася рекламна кампанія кандидата в депутати. Тобто звертаємося ще раз до кандидатів, не використовуйте масові заходи в своїх цілях, які йдуть за державні кошти, тому що це є порушення, і це буде фіксуватися, і буде складатися відповідні протоколи. У коаліції «За прозорі та чесні вибори» звертаються до громадян повідомляти про відомі їм факти порушень, а також нагадують перевірити себе у списках виборців і, якщо потрібно, змінити місце голосування. Зробити це можна до 15 липня.